На жаль, що прокуратура почала тільки сильно займатися цим питанням, я ще раз кажу, тільки з грудня місяця. Це моя особиста думка. До цього це був такий вяло-текущий процес. А так, в цілому, справа Чорновіл розкрита, встановлено, хто її вбив. Одні люди під судом, інші сховаються у Росії. Розкрита справа по вбивству журналіста Веремія на площаді біля Михайлівського собору. Розкрита, але опять-таки, 9 людей в розшуку в Росії, 1 в Україні. Розкрита справа по вбивству львів'янина Юрія Вербицького і похищенню пана Луценка Ігоря. Там також є люди, які затримані, які під судом, і які зараз в розшуку, в тому числі міждержавному. Тому справа є, але я ще раз хочу акцентувати, що дуже жваво вони пішли після того, як нова Верховна Рада зробила тиск на Генерального прокурора.